вважаю, що театрознавство може бути прекрасним вибором для абітурієнта, який до цього часу пробував себе в різних видах мистецтва, скажімо, відвідував музичну школу або школу театральних напрямків, або ходив на гурток, де розвивали в ньому вміння малювати. І мій власний досвід підтверджується, тому що до того, як вступити на театрознавство в університет мистецтв, я 9 років вивчала образотворче мистецтво в Харківському ліцеї мистецтв і в перспективі бачила себе істориком. Тобто от поєднання саме двох прагнень, з одного боку, вже того, що було набуто, що я вміла як художник, і одночасно з тим любов до історичної дисципліни, прагнення більше читати, дізнаватися, аналізувати, порівнювати. Але чим саме театрознавство привабило мене кінець кінцем, на відміну від, скажімо, історичного факультету, це тим, що тут є і фундаментальна історія, фундаментальний історичний процес. І одночасно з тим тут є можливість проявити себе в професії більш творчого напряму, оскільки театрознавство включає в себе не тільки історію і теорію, які ти вивчаєш, а також дає тобі змогу вже з першого курсу навчання спробувати себе в галузі такої цікавої для самореалізації молодої людини професії, такого фаху, як театральна критика. І оця театральна публіцистика в різних формах застосування або в письмовому вигляді, або як вид роботи, який виголошується під час наукової конференції, змога друкуватися уже студенткою в професійних, не тільки регіональних, але всеукраїнських виданнях. Це стало для мене справжнім таким надбанням професії театрознавства. І крім того, на мій погляд, театрознавство – це та професія, яка дає тобі до твоєї родини, яка в тебе вже є, дає тобі ще одну родину, велику театральну родину. Тому що наші знайомства ще під час навчання студентським середовищем різних вишів і не тільки нашої країни, наші взаємини, які при цьому складалися, вони тривають все життя. Ми мали змогу бути причетними до театрального процесу. Ми варилися в середовищі театральних фестивалів, всеукраїнських, міжнародних. Завдяки цьому зовсім молодими студентами ми фактично мали змогу поспілкуватися, взяти інтерв'ю, написати про кумірів театральної спільноти сьогодення. Тобто саме театрознавство дало змогу перебувати всі ці роки навчання, а потім після завершення університету, коли ти вже стаєш дипломованим фахівцем, в середовищі артистичному, в середовищі надзвичайно креативному, творчому і якимось чином впливати, моніторити ситуацію цього середовища. Для мене театрознавство – це ще і професія, яка дала змогу багато подорожувати. Є таке поняття як театральний туризм, театрознавство – це професійний театральний туризм. І буваючи в різних містах, інколи в різних країнах, теж оця спільнота театральних діячів або людей, які фахово займаються саме історією, теорією, критикою театру, вона відкриває багато додаткових можливостей. Ми теж всі є такою великою театрознавчою родиною. Тому жодного дня після того, як я закінчила наш університет мистецтв, здобувши кваліфікацію театрознавця, викладача вищого навчального закладу і науковця-дослідника, я не пошкодувала про свій вибір. Театрознавча освіта відкриває вам безліч можливостей. І лише від вас залежить, ким в подальшому ви будете працювати. Хтось неодмінно знайде свій театральний колектив і стане працювати як завідувач літературної частини або піарник театру.
хтось навпаки прине у вирі фестивального руху і буде займатися саме цим. А для когось може буде саме доречно займатися лекційною діяльністю і розповідати про світ театру та мистецтв. А хтось може потім буде викладати або займатися суто журналістикою. Як ви бачите, можливостей багато. І тут все залежить від вас, бо освіта, яку ви отримаєте, їй буде цілком достатньо для того, щоб себе реалізувати. Добрий день! Мене звати Дорофєєва Ольга. Я викладачка кафедри театрознавства Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Харківську кафедру театрознавства, безумовно, можна вважати унікальним культурно-науковим осередком, де за роки її існування було сформовано міцні традиції підготовки науковців, театральних критиків та завідувачів літературної частини театру. Звісно, під впливом актуальних мистецьких тенденцій, перед викликами сучасного інформаційного простору театрознавча освіта трансформується. І випускники нашого часу разом з міцною теоретичною базою отримують і навички роботи в проектному менеджменті, в сучасних медіа. Тому театрознавча освіта є фундаментальною базою аналітичного, критичного мислення, осягнення процесів розвитку культури та дійсно дає широкі можливості для розкриття творчого потенціалу особистості. Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита Корнющенко. Я випускниця кафедри театрознавства Харківського національного університету мистецтв. Я вже 11-й рік професії і мушу зазначити, що я навіть ніколи не мала роботи поза фахом. Наразі я очолюю літературну частину Харківського державного академічного українського драматичного театру імені Шевченка. В чому особисто для мене є переваги театрознавчої освіти? Ну, по-перше, це дуже потужна загальна інтелектуальна база. По-друге, це можливість спілкування і збагачення від спілкування з надзвичайно талановитими і надзвичайно цікавими людьми. Ну і по-третє, фах театрознавства, він є досить розгалужений. Тобто за роки навчання ви зможете визначити свої інтереси, свої пріоритети, свої сильні сторони і надалі в своєму дорослому житті вже розвиватися в них.